Вітаю, друзі! Володимир Зеленський, спираючись на дані розвідки, до речі, він не сказав, якої саме, звернув увагу на активізацію Збройних сил Білорусі поблизу кордону з Україною. Ця заява викликала здивування. По-перше, хочу звернути увагу, що саме здивування, а не якусь тривогу в Україні. Чому? Ну, тому що всі уважно спостерігають за тим, що відбувається в Білорусі. Більше того, за словами президента, там будують дороги у напрямку України та облаштовують артилерійські позиції. І Зеленський вважає, що Росія намагається втягнути Білорусь у війну. Почнемо з того, що Росія хоче втягнути Білорусь у війну з Україною ще з 22-го року. Більше того, саме тоді вперше Білорусь була використана як плацдарм для наступу на Україну. Це якщо Зеленський забув. І, до речі, тоді його про це попереджали західні розвідки, тим, яким він не повірив. А от тут він каже, що є інформація від розвідки про активізацію Збройних сил. Я не знаю, відверто кажу, яка саме розвідка, але схоже, що це та сама розвідка, яка повідомила Зеленському, що так, Татаров вбивав чеченців в Києві на початку повномасштабного вторгнення. Ну, хоча всі знають, що нікого Татаров не вбивав, але Зеленський в це вірить. І отут питання, що ж це було? Давайте розберемося, бо загроза з боку Білорусі існує перманентно. А от чому заява з'явилася саме зараз, і чи дійсно білоруси готуються до, скажімо так, військового протистояння, зараз поясню. Небезпека, як я казав раніше, з боку вторгнення з боку Білорусі була актуальна ще у лютому-березні 22-го року, коли росіяни стояли ще під Києвом. Тоді вважалося, що хоч і невелика білоруська армія може якось посилити росіян. Згодом, коли розібралися, з'ясувалося, що це паркетна армія. Не готова, не обкатана у війні, не маючи досвіду, не маючи потрібного озброєння і не оснащена як так потрібно, а також не навчена. Так, це маса, але як масу знищують Збройні Сили України, всі вже бачили. От коли НАТО в росіян йде атаку, навіть якщо це окремо невеликими групами, вони знищуються і впівішками дуже швидко. Якщо воїни не підготовлені, вони не знають, як поводитися на полі бою, а без обкатки на полі бою майже неможливо сьогодні довести свою ефективність, тож всі розуміють, білоруські війська ніяк не можуть бути використані чисто як окрема одиниця. Друге, чи можна їх заміксувати з росіянами? Можна 100% одягнути росіян в білоруську форму і звідки тільки взяти цих росіян. Сьогодні росіян не вистачає для того, щоб вести більш активний наступ на Покровському напрямку, Новоолександрівському напрямку, на Сумському напрямку, на Слобожанському напрямку, Оріхівському. Не вистачає напрямків багато, а у росіян не вистачає сил. А тут з'являться сили, щоб вони наступали з боку Білорусі на Україну. Не зможуть. Це перше. Друге, давайте відверто казати, завдяки генералу Наєву там побудована непогана лінія оборони. До речі, саме генерал Наєв будував також лінію оборони на Донбасі. І завдяки ще в 2015 році, і завдяки цій лінії росіяни і досі не можуть прорватися. Але ж ми знаємо, що окремі талантливі особи в Офісі президента можуть зробити так, щоб полегшити можливості для росіян. Щось розмінувати, десь проходи зробити. Ну, тут нічого дивного. Не перший раз. Але тут же інша історія. Чи може дійсно Лукашенко піти зараз на загострення ситуації і почати війну? Бо він розуміє, якщо почнеться війна і дійсно перші труни з білоруськими громадянами будуть повертатися додому, це розірве головне. Те, що в них є, це договір, що завгодно, але білоруси не воюють. Бо в Білорусі головна ідея, я не жартую, це ідея фікс, аби не було війни. Вони цим живуть. І це такий суспільний договір. Все, що завгодно, кради, там, утримай собі нових молодих коханок, займайся чим завгодно, переслідуй за свободу і демократію, порушуй демократію, але війни не повинно бути. От білоруси готові терпіти все, поки немає війни. Якщо буде війна, то цей договір буде розірваний. І Лукашенко це розуміє. Але нічого не можна виключати, бо, звісно, війна з Україною – це останнє, що він би хотів. Більше того, він дуже залежний. І тут
на допомогу Лукашенку приходить те, що він дуже зараз активно в переговорах з американцями. До речі, варто звернути увагу, що Лукашенко зараз дав інтерв'ю і коментар Russia Today. І відповідно потенційні докори з боку Росії щодо перемовин з США. Він каже, якщо в Росії мені хтось дорікає, що я веду перемовини з американцями, то я можу поставити їм запитання, а ви що, не ведете з американцями діалог? Так, Бульба-фюрер зараз почав виправдовуватись, тому що йому почали вказувати, він займається окремими тихими переговорами в своїх інтересах. Він непогано комунікує з Китаєм, намагаючись зменшити тиск з боку Москви. Він повністю прогнувся під Путіна, але і американці йому стають в нагоді, бо це можливість, скажімо так, диверсифікувати вплив і, якщо що, перекинутись під іншого господаря. А Лукашенка завжди хоче собі мати якогось сильного господаря. Він як тій міньйон в мультфільмі «Гидкий я». І от тут 100% той самий образ. Те, що він, ну скажімо так, класичний колгоспник з диктаторськими замашками, це окрема історія. Але він розуміє, йому потрібний хтось, на кого він може спиратися. І тут він спирається зараз на американців. Він каже, я веду діалог з американцями не проти Росії, не проти Китаю, зверніть увагу. За що нам дорікати? Нема за що. Правильно, він шукає собі господаря ще одного. І, до речі, додав він, що під час будь-яких перемовин з західними країнами каже, що я не їх сукін син. І що вони з задоволенням мене переріжуть і виплюнуть. Тут інше. Скажімо, скоріш Росія так з ним поступить, але варто звернути увагу на інше. Я поговорив з представниками Збройних сил України, Генштабу і представниками Служби безпеки України. Жодних ознак підготовки до наступу з боку Білорусі немає. Не знаю, звідки Зеленського взяти інформацію, що з Білорусі щось почнеться. Ще раз кажу, я не знаю, що в голові Зеленського. Ну, може, з того ж джерела, як я казав, що наш шоумен впевнений, що Татаров вбивав на Майдані, вбивав чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, що є брехнею абсолютною. І ще раз, ми пам'ятаємо, що генератор ідей і заяв Зеленський обіцяє все, що завгодно розповідає, там блекаути в Москві, від коронавіруса, вакцину, 3000 ракет і нічого цього не робить. Тут те ж саме. Але треба звернути увагу. У будь-якому разі, поки що змін на кордоні з Білорусією, які могли б свідчити хоч якусь підготовку до вторгнення, не просто не спостерігається, а не фіксується жодною розвідкою в світі. Бо я поговорив із нашими розвідниками, і має комунікації з деякими європейцями. Немає. А у Зеленського в голові є. І тут питання, чи адекватний наш президент, воно постає руба. Бо якщо він зараз таке заявляє, хоча тут є одне припущення, а може це таке зухвала історія про те, що він зараз каже, бачите, вже із Білорусі готуються наступати, давайте домовлятися, я і Шуфрича, випустив вже, ви ж бачите, що відбувається. Ну, тут багато чинників. Звертати увагу не треба на все загалом. Але зразу скажу, ще раз, з Білорусі поки не те, що вторгнення не може бути, а навіть нема ресурсу для того, щоб якусь провокацію зробити, яка б мала б ефект. Ну, окрім там закидати якісь там мінами чи ще щось. Ой, і коли Лукашенко, він каже про те, що його може чекати доля венесуельського диктатора, його можуть викрасти, мені здається, що Володимир Олександрович знову передивився якихось фільмів про операцію Дельта, спецназ, ще щось. Ну, хоча знову в ньому прокинувся актор, і він відчув себе, мабуть, Томом Крузо з Mission Impossible. Але актор залишається актором, а нам треба президент. Тому, ще раз кажу, слова президента не мають жодного відношення до реальності. Хоча, треба розуміти, вже за деякий час, там за півроку, за рік, все може змінитися. І росіяни можуть передавити Лукашенка і просто-напросто почати бойові дії з його території. Але для цього їм потрібен теж ресурс.
якого в них зараз немає. До речі, як і здорового глузду в голові у нашого президента. На жаль, бо інакше б він таких заяв не робив. Тож, уважно спостерігаємо, що відбувається далі, і сподіваємося, що рано чи пізно в Білорусі, як і в Москві, буде по телебаченню Лебедине озеро. А це, як відомо, добра традиція у всіх країнах, де є диктатори. Сподіваюсь, так і станеться. А нам за вторгнення з боку Білорусі зараз хвилюватися не варто. Ресурсів просто немає. Але хочу звернути увагу. Зеленський на цьому намагається гратися. І от тут питання, навіщо це йому? Якщо він розуміє, і чи адекватен він, якщо він не розуміє? Відповіді пишіть в коментарях. Цікаво, що ви напишете. І дякую вам, що ви підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. І окремо подяка, як завжди, що ви радите цей канал своїм друзям, знайомим, колегам, родичам. Це важливо. Повинні знати люди правду. Ну і головне, підтримуйте ЗСУ. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було справді гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Thank you.